На студійному годиннику 5 вечора маємо для вас випуск новини, який підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Росіяни з РСЗВ обстріляли інфраструктуру Шосткинського району Сумщини. Про таке повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. На місці працюють усі необхідні служби. Наслідки атаки уточнюють, попередньо люди не постраждали. Понад 12 снарядів поцілили по Станіславу на Херсонщині. Щільним вогнем окупанти накрили село вночі. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, пошкоджено соціальну пральню, будівлю ліцею і 5 приватних будинків. Місцеві жителі не постраждали. Весь день триває ліквідація наслідків ворожих прильотів. Російські військові атакували житлові квартали Херсона. Цієї ночі та сьогодні зранку під ворожим вогнем перебував корабельний район міста. Люди не постраждали, повідомляють у Херсонській ОВА. Про ситуацію на півдні знає наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавето, вітаю. Тож, що відомо на тепер? Яка у вас ситуація? Анастасію, вітаю. Дійсно, обстріли у Херсоні не вщухають ні вдень, ні вночі. Вкотре російські військові поцілили у житлові квартали міста. Внаслідок обстрілів відбулось займання приватних будинків місцевих жителів. Через обстріл згоріло 2 власне житлових приватних будинків. Багато осель пошкоджено, вибито вікна, шибки, уламками посічено стіни. На щастя, обійшлось без постраждалих. На місці обстрілів працюють фахівці Херсонської обласної аварійно-рятувальної служби. Зокрема, вони допомагають відновлювати місцевим жителям свої домівки, забивають там вікна, закривають, а також закривають плівкою дахи. Щодо Миколаївщини, ситуація на Миколаївщині також була вночі вчора і сьогодні неспокійною. Внаслідок збиття ворожого БПЛА у Коцурубській громаді відбулось займання промислового підприємства. Там працювали ДСНС, вогнеборці ліквідовували пожежу. Проте напередодні через ворожий обстріл цієї ж Куцурубської громади у селі Іванівка спалахнула трава на території спортивного майданчика школи. Зокрема, там також працювали рятувальники і також обійшлось без постраждалих, повідомив Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації у своєму телеграм-каналі у ранковому зведенні. На цю хвилину це вся інформація. Настю, тобі слово. Дякую, Єлизавето. Це була наша кореспондентка. Про ситуацію на півдні доповіла моя колега Єлизавета Кротик. 98 бойових зіткнень за минулу добу, 4 тисячі обстрілів та 2 десятка авіаударів та прильотів авіакерованих бомб по мирних містах та позиціях сил оборони, звітує Генштаб ЗСУ. Ситуація на фронті важка, росіяни намагаються атакувати одразу на кількох напрямках – від Харківської області і до Донецької. Зі свого боку повітряні сили та ракетні війська і артилерія уразили 20 районів зосередження особового складу. У ворога понад 1000 загиблих, мінус 25 танків, майже півсотні гармат та артсистем і більш як сотня одиниць іншої техніки. Харківський напрямок фронту залишається тяжким. Сили оборони стримують ворога у Вовчанську. У місті та околицях точаться бої. Ворог намагається просуватися на схід від села Липці. Про це «Інтеру» в ефірі марафону розказав начальник штабу батальйону 13-ї бригади Нацгвардії «Хвартія» Петро Левковський. Бійці бригади «Хвартія» разом з приданими підрозділами тримають зайняті рубежі. Ворог несе значні втрати в цьому напрямку. В цілому все тяжко, але все контрольовано. Збільшення сил та засобів противника ми на даний час не спостерігаємо, але розуміємо, що він накопичується. Розуміємо, що він намагатиметься просунутися і поліпшити своє положення відповідно до нашої ділянки. І в цілому ми до цього готові. Не вірити усім відео в інтернеті, що дискредитують військових, закликали у сухопутних військах України. Відповідне звернення опублікували у Фейсбуці. Останнім часом у мережі з'явилися численні кадри, де буцімто військові Збройних сил або ж працівники ТЦК ініціюють конфлікти, вживають спиртне чи наркотики. Такі зйомки, кажуть, у сухопутних військах – це ворожа маніпуляція. Їх часто влаштовують на тимчасово окупованій території. Самі відео поширюються у поганій якості, що нібито імітує їх природність.
Президент України запросив сінгапурських інвесторів узяти участь у конференції з відновлення України у Берліні. З керівниками провідних сінгапурських інвесткомпаній Володимир Зеленський зустрівся на полях саміту «Діалог Шангріла». Він наголосив, що українська економіка навіть у складних умовах війни знаходить шляхи для розвитку і зростання, адаптується до нових обставин. Зеленський підтвердив налаштованість України створювати стимули для інвесторів і подякував сінгапурським бізнесменам, які продовжують працювати в нашій країні та зберігають робочі місця. Провести час на пляжі з користю для ЗСУ. У Черкасах місцева САП-станція віддає частку прибутку від прокату надувних бордів на потреби Збройних сил. Цього сезону прокат відкрили і вилучені гроші спрямують на позашляховики для 3-го батальйону 79-ї Таврійської десантно-штурмової бригади, яка тримає оборону на Мар'їнському відтинку фронту. Долучитися можете і ви. Усі реквізити у наступному матеріалі. Прозора вода, сонце і чистенький пісок. Мальовничі пляжі – одна з родзинок Черкас, яка притягує на узбережжя тисячі людей. Тут безліч зон відпочинку і активностей. Один з них – станція з прокату сапбордів. Так, а якщо я впаду з цієї дужки? Дивіться, якщо впадете, також орієнтуйтесь на центр дошки. Пані Ірина перед виходом на воду проходить інструктаж із правил безпеки та поводження із надувною дошкою. Для плавання на ній треба мати спритність і вміння тримати баланс. Та жінку це аж ніяк не лякає. А чому ні? Да, я ще й на байдарки хочу попробувати. Може колись. Ця субстанція працює на пляжі вже понад 5 років. Єдиний сезон, коли її двері були зачинені, це літо 22-го. САП – це не просто відпочинок, а справжня філософія, каже інструктор Максим. Людина, яка хоча б раз спробувала покататись на борді, закохається в нього назавжди. Тож відвідувачів на станції не бракує. Багато людей до цього писали, сумували за нами. Це вже як сім'я. Сьогодні вже також. Уже десяток людей було на воді, зараз виходять, люди є. Волонтерка Оксана Савченко хоч і не часто, але бажана відвідувачка САП-станції. Адже ось вже другий рік поспіль співзасновники станції передають левову частку свого прибутку на потреби Збройних сил. Мені здається, зараз має бути так в кожного бізнесу. Ну, для мене це, це круто. І ще це нормально. Я їм безмежно вдячна, тому що вони прям закривали такі прям критичні ситуації. Співзасновник станції Олександр Заруба каже, її створювали абсолютно не для бізнесу, а радше як майданчик для однодумців. Коли ж в країну прийшла велика війна, всі стали волонтерами. Інакше вчинити просто не могли. Нас з самого початку це все діло не про бізнес. Тут цікавий у нас проект з САП-станцією вийшов. Але останні 2 роки ми працюємо на те, щоб збирати кошти і передавати їх військовим. В минулому році за сезон вдалося передати більше, ніж 500 000 гривень. В цьому році будемо старатися робити максимально все так само. І важливо, що кожен відвідувач тепер може долучитись до цієї допомоги, просто катаючись на сапборді. Перші виручені гроші співзасновники САП-станції планують передати волонтерці Оксані Савченко, яка збирає гроші на 2 позашляховики для 79-ї Таврійської бригади ДШВ. До цього збору долучається і команда «Подробиць». Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, «Подробиці», телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Слова Макрона про можливість ударів по території Росії можна трактувати як дозвіл на атаки російських аеродромів ракетами «Скальп». Про таке повідомляє BBC. Зокрема, йдеться про об'єкти у Білгородській та Курській областях. Як передає видання, Макрон заявляв, що Захід має надати Україні можливість нейтралізувати військові об'єкти на території Росії, з яких, серед іншого, обстрілюють і українську територію. Та попри зелене світло, такі операції України досі обмежені через відсутність винищувачів F-16 на цей момент, так наголошують у BBC. У
Німеччині пасажирський потяг зійшов з рейок через сув ґрунту, спричинений зливами. Це сталося за 50 кілометрів від Штутгарта. За словами представників залізниці, з колії з'їхали два перші вагони, але не перекинулися, тож ніхто не постраждав. На той момент у потязі перебували зо 200 пасажирів, їх евакуювали, зачепило і автівку, що опинилася неподалік. Утім, водій лишився неушкодженим. Тим часом, унаслідок сильних дощів, продовжує зростати рівень води у річках на півдні Німеччини. У кількох районах Баварії та Баден-Вюртемберга оголосили надзвичайний стан. Там прорвало дамби. Загинув рятувальник. 42-річний чоловік був добровольцем. Він разом з трьома колегами намагався знайти та евакуювати людей із затопленого будинку у баварському містечку Пфафенхофен-Андер-Ільм. У німецькому метеоцентрі попередили, що у постраждалих районах очікують нові шторми зливи. За добу може випасти до 70 літрів опадів на квадратний метр. З півдня стихія просуватиметься на північний схід країни. До Дня захисту дітей у парку розваг одного з найбільших торговельних центрів Києва відзначили матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Це один з елементів запровадженої тут комплексної програми безбар'єрності. На церемонії побували і наші журналісти. Галина Іванова спостерігає за тим, як її маленький син, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, змінює атракціон за атракціоном. Марка, лісенцефалія, ДЦП, епілепсія. В нас ціла низка діагнозів. Ми працюємо з 6 місяців над цим, для того, щоб він почував себе повноцінною одиницею суспільства. Це єдиний такий розважальний центр, де є атракціони, підлаштовані під діток з особливостями. Тому що коли дитина особлива, коли вона фізично може не все, далеко не всі атракціони підходять їй. І не усюди він може себе примінити, так можна сказати, не усюди він може гратися в повній мірі. Перші кроки до безбар'єрності були зроблені ще на етапі запуску парку розваг під час вибору атракціонів, більшість з яких доступна для відвідування особами з інвалідністю. Тепер організатори продовжують адаптувати ігровий простір і навчати персонал парку. Щоб усі діти змогли вільно користуватися атракціонами, команда парку розваг пройшла навчання та детальний інструктаж. Навчання – це комплекс тренінгів та практичних завдань, які для нас проводила сертифікована компанія. Ми проводили екзаменування та атестацію нашого персоналу. Ми працювали з психологами, оскільки для певних діток є необхідність в спеціальному спілкуванні. Також у ТРЦ відбулася церемонія нагородження жінок, які виховують дітей з вадами розвитку. І потрібно не забувати про те, що в першу чергу ми мами, але й ми ще й жінки, які хочемо бути щасливими та гарними поряд з нашими дітьми, поряд з родиною. Організатори наголошують, жінки, які виховують дітей із інвалідністю, потребують подвійної підтримки та уваги, тому створили справжнє свято для мам. Підібрали кожній учасниці святкове вбрання у подарунок, а професійні майстри зробили жінкам зачіски та макіяж. Разом з парком розваг ми організовуємо сьогодні захід «Мама Спешл 2024», який спрямований на підтримку жінок, які виховують дітей з інвалідністю. Я дуже щиро гадаю, що наше насіння, яке ми сьогодні посіємо, принесе здобутки нашим жінкам. Це якраз підтримка психоемоційного стану. Це радість в очах саме дітей, тому що коли жінка наповнена, коли вона як берегиня може злучати свою любов та щастя, звичайно, діти становляться щасливіші завжди. Ось такими маленькими кроками, переконані організатори, в Україні відбувається еволюція інклюзивності. Основна мета – зробити так, аби кожна людина, незалежно від віку та фізичних даних, змогла відчувати себе вільно та повноцінно. Куди можна і не можна бити західною зброєю? Наступна тема марафону під керуванням Олександра Просяника. Тобі слово, колего. Дякую, Настя.